8 на годиннику. Ми продовжуємо інформаційний день п'ятниці, 21 грудня. У студії працює Анастасія Бахур. На автобусний маршрут номер 8 Добрюхович планують запустити ще два великогабаритні автобуси. Про це вчора під час засідання сесії повідомив виконувач обов'язки начальника міського управління транспорту Олег Партика. Нагадаю, що перші два електрони на маршруті номер 8 у тестовому режимі почали курсувати з 10 грудня. Продовж місяця управління транспорту повинне вивчити пасажиропотік і затвердити кількість та місткість автобусів, які курсуватимуть Добрюхович. На сесії Львівської міської ради підтримали петицію про покращення транспортного сполучення мікрорайону Рясне з іншими районами Львова. До наступної сесії Департамент житлового господарства та інфраструктури має підготувати дорожню карту з виконання цієї петиції, повідомляють у прес-службі Львівської міської ради. Нагадаю, автор петиції Роман Дуда вимагав виділити земельні ділянки для будівництва нових вулиць Рясне до Левандівки та до вулиці Тунельної, сполучити Рясне з приміським вокзалом, лікарною швидкої допомоги, Сиховим та іншими районами. А також збудувати електричну мережу для запуску в район тролейбуса, що передбачено генеральним планом Львова. Також депутати Львівської міської ради підтримали петицію про будівництво вулиці Рящівської, яка сполучатиме вулицю Патона та Наукову, інформують у прес-службі Львівської міської ради. Петицію зареєстрували 9 жовтня. За півтора місяці вона набрала понад 500 голосів. Авторка петиції Наталія Субко пропонує прокласти вулицю вздовж території Львівського аеропорту та Скнелівського парку. Вона б мала розвантажити вулиці Виговського та Володимира Великого. У музеї Франка відбувся майстер-клас зі створення різдвяної шопки. Цей захід відбувся в межах циклу різдвяних подій музею. Працівники дому Франка запросили народного майстра, рекордсмена Книги рекордів України Володимира Мишулівського. Учасники разом з ним виготовляли макет різдвяної шопки. Як це відбувалося, дивіться далі. Спочатку з дерев'яних рейок створили дерев'яну основу шопки. Вона буде виглядати у формі стоянки, буде така хата-мазанка, тобто ми будемо переплети робили з гілок вербових і ліски поєднуючи, також будемо дашок ми виготовляли з соломи, ну і відповідно також глину ми взяли з собою, щоб ліпити, і буде така хата-мазанка. Учасники формували пшеничну солому, це заготовки для перекриття даху. Стіни зробили з гілочок ліщини. Нам сподобалось, дуже приємно. Ми перший раз це робимо. В рамках фестивалю «Різдвяні містерії», це вже щорічний фестиваль, можна сказати, такий традиційний, відбувається ціла низка майстер-класів, присвячені Різдву, це такі і розмови про Різдво, і створення такого духу Різдва у домі Франка. І сьогодні буде відбуватися такий майстер-клас, це є різдвяна шопка. Усередину поставлять фігурки різдвяних персонажів, яких створять з соломи на наступному майстер-класі. Франко вдячно згадував Різдво, святвечір у домі його батька Якова Коваля. І тому сьогодні у музеї Франка ми намагаємося відтворити ті народні традиції, які з тим пов'язані. В цьому нам допомагають дуже світлі, дуже гарні люди, народні майстри, знавці народних звичаїв, вокальні колективи, які нам, власне, несуть ось цей дух, і ми самі до нього долучаємося, ми творимо власний вертеп. Цього року буде благодійний також вертеп на користь учасників АТО. І також є ціла низка акцій для дітей. Іван Кодосько, Роман Гудь, ЮА Львів. На пункті пропуску Рава-Руське Гребенне сьогодні в 11-й годині українські пластуни та скаути з Європи зустрінуться з польськими скаутами-харцерами для традиційної передачі Вифлеємського вогню миру. Таку передачу вогню проводять декілька років поспіль. Вона символізує дружбу між всіма скаутами світу. Більше про це дивіться вже у наступних випусках новин. І це всі новини. На цю мить зустрінемось о 8:30. Не перемикайте та прокидайтесь разом із ЮА Львів.